Ага. Дай мне ее к зону. А. Зоша ты. У меня все нормально, все есть для школы. А Софта где? И Зоша ты, и пенал, все. Граюся, подробного дня прохожу додому, уроки вчу, іду на рибу, катаюсь на велику. Я вже готова. Сьогодні перечитувала всі підручники. А ще з бабцею і мамою вчили німецьку трохи, щоб так бути готовим. У мене така дивна ручка є, вона просто ручка, олівець, і ручка червоним, і навіть синім. Школа – це там, де діти добувають знання, вчаться усього, там вони здобувають розум. Хочеться піти на 1 вересня, але потім не знаю, з яким настроєм буду ходити. Це залежить від того, скільки буде домашнього завдання задавати.